Британія запропонувала Шольцу вихід з дилеми щодо Таурусу. Це Шольц якийсь, напевно, романтик, так мені здається, по життю, і в нього щось постійно турбує. Велика Британія запропонувала Німеччині не хвилюватися і запропонувала придбання для себе далекобійних ракет крилатих Таурус, які тривалий час просить у Берліна українська сторона. Але поки без позитивного результату. Про це повідомляє видання Handelsblatt. За даними німецького медіа, своєю чергою Лондон планує надати Україні додаткові ракети Storm Shadow. У публікації зазначається, що відповідний спосіб вийти з дилеми для Берліна щодо німецьких ракет Таурус обговорюється з британською стороною та розглядається вже кілька тижнів, і була надіслана відповідна пропозиція. Про це, зокрема, розповіли журналісти-дипломати і урядовці. Місяцями точиться гостра суперечка навколо доставки німецьких крилатих ракет в Україну. Тепер є пропозиція від британців, яка може виручити канцлера Німеччини Олафа Шольца з неприємностей. Йдеться в матеріалі. Питання дискусії щодо передачі крилатих ракет Таурус, які виробляє Німеччина Україні, поки застрягло в такій щемливій душі Шольца. Очевидно, застрягло воно на кілька тижнів. На цьому наголошує, зокрема, і директор ініціативного центру «Європейська стійкість в Берліні» Сергій Сумленний. В ефірі нашим колегам Української служби «Голосу Америки», а наш теж частий гість, Сумленний коментує рішення німецького Бундестагу, який 17 січня технічно, але все ж таки, пам'ятаємо, не підтримав проєкт резолюції щодо постачання крилатих ракет Таурус Україні. І на думку Сумленного, процес гальмування у питанні Таурус почався ще за часів, коли Велика Британія та Франція передали свої ракети Storm Shadow і Скальпи влітку минулого року. І от тоді канцлер Олаф Шольц і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказали, що вони перевірятимуть, мовляв, правовий аспект передачі ракет Таурус, чи це перетворить Німеччину на сторону війни, чи це матиме негативні наслідки для Німеччини зі сторони Росії. Ескалації бояться. Чи Україні, ще куди далі? Чи Україні потрібно передати геолокаційні дані для програмування маршрутів Таурус? Ось це перевіряє, нагадує нам Сумленний. І за його словами, досі невідомо, чи було надано відповіді на ці питання. Сумленний наголошує, що опозиційна партія Німеччини Християнсько-демократичний союз ініціювала рішення Бундестагу закликати Шольца передати Таурусу, але цей заклик не виносили на голосування до січня. Ну і в січні ж резолюцію з закликом не підтримали і інші партії. До речі, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, який від недавнього часу, і, друзі, дякую, що ви нас дивитеся, є постійним гостем нашої з ним рубрики, яка з'являється в ефірі Ютубу Західнету, в ефірі 24-го Ютубу. Також, будь ласка, шукайте. Ми з ним щодня з понеділка по п'ятницю ввечері о 20:00 з'являємося для вас і обговорюємо не лише ситуацію на українському фронті. Ми так вирішили, аби ви мали повний спектр, зокрема і геополітичного аспекту війни російсько-української. Ми говоримо з ним і про поставки зброї, і про політичну позицію країн-союзників, і про те, що нам потрібно для перемоги, закликаємо їх. До речі, дивляться нас громади і Чехії, і інших країн Європи, і Німеччини, і вони теж кажуть, будуть від себе, принаймні на своїх рівнях, закликати ось такі представники влади, які побоюються їхні ще якоїсь ескалації зі сторони Кремля. Тож приходьте, будь ласка, будемо раді бачити нас у себе в програмах, вас і нас разом. От він говорить цікаву думку, що ймовірно, коли в лютому до нас завітає, як виявилося, теж доволі романтичний, знаючи історію його життя, Еммануель Макрон, президент Франції, то він привезе з собою цілком потенційно канцлера Німеччини Олафа Шольца. А Олаф Шольц, ну якось ж на фоні Макрона буде не гоже приїхати без подарунків. Да? Макрон каже, буде по 40 скальпів на місяць, і Крим треба звільняти пошвидше від російської ноги. Ну і Шольц же ж не буде, він такий теж представник однієї з передових фронтменівських країн Європи і країн допомоги нам стояти обабіч, а в руках нічого не тримати. Звісно, він фізично не буде тримати Тауруси, але очевидно, що можливо може навіть заявити про те, що таки Німеччина созріла і буде передавати нам Тауруси. Тож цікавий ось такий прогноз, будемо за ним, звісно, спостерігати, наскільки підтверджуються і наші інсайдерські джерела інформації, і тут можна і помріяти, чесно кажучи, тому що тут або можливо і мотивувати, бо чим більше ми про це говоримо, тим більше це чують Німеччини, так воно можливо і до канцелярії Шольца дійде, та він і подумає, дійсно, як я можу отак уже зрадити тим, хто в мене вірить.